Ковдри, подушки, матраци, білизна – це те, що у найбільшому попиті у штабах гуманітарної допомоги в Ужгороді. Нехватка величезна в матрасах. Карімати, матраси, чим більше, не дитячі, ніхто не бере, не дитячі постільні білизни, не дитячі одіялка. Люди, хто приїхали, беруть дорослі, великі одіяла і постільну. Не несіть в перші дні багато всього, притримайте. Коли буде нехватка через 3-4 дні, ми звернемося до людей, ми попросимо тоді приносити. Дуже сиро, волого. Ми от застеляємо все зараз палетами, тому що мокне, те, що знизу мокне. Волонтери розповідають, щодня в місті заселяють більше півсотні осіб. Білизна – речі першої необхідності. Серед приїжджих чимало дітей. Але історії про те, що в місто приїхав будинок-інтернат із тисячі дітей-сиріт – неправда. Нема ніяких тисяч дітей. Зустрічається кожен поїзд на вокзалі. Є автобуси, які забезпечують. Нема ніяких тисяч дітей. На сьогоднішній день в місті Ужгороді не зверталися. Нема. Вчора прибуло біля 30 дітей. Вони розміщені, забезпечено харчування, всі необхідні умови. На сьогоднішній день вони мають виїжджати за кордон. Приїхав один дитячий будинок сімейного типу, який розміщений в Ужгороді в благодійному фонді. А от для дітей мають все необхідне. Чимало одягу на будь-який вік, підгузки. У дефіциті хіба дитяче харчування. Дитячого багато маємо, більше просять взуття, тапці, домашні якісь таке щось. Одягу дитячого вистачає. Памперси потрібні, харчування потрібне, коляски також не завадять. Ну, все є, але можна ще. Волонтери кажуть, в ужгородців добре серце, допомогу несуть щогодини. Наразі ж просять по можливості сконцентруватися на їжі та матрацах.